Хей, вей, народ, з вами Деніс Френлі. Коротше, купив я сьогодні для вас ось такі ось кекси. Ми тоді з вами реагували на ті кекси з санаторію, ну вони були капецьки жахливі. Там був всередині ізюм і воно було таке, ну як сказати, сухі, несмачні. А це навіть на вигляд видно, що це якісь чорні і будуть апетитні. Тому поїхали, народ, заставка. Деніс Френлі реагує, Деніс Френлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... кекси вагові, вацак, мафін, шоколадний з ванілею, нілею, нілею. Let's go до коментарів. І що ж, прокоментував ніхто, бо Ютуб відніс відео до Ютуб Кідс. Ну, такі справи. Загрузилося вчора відео на Ютуб 3 липня на вафлі. І вибило мені, що коментарі закриті. Чому коментарі закриті? Бо відео призначено для дітей. Значить, Ютуб відніс мене до Ютуб Кідс то відео. Ну, можна в деякому випадку і погодитись, бо що, ми просто реагуємо на вафлі. Кому це може таке бути цікаво? Найбільше аудиторію дітям. Коротше, дітям буде цікаво, як ти їш на вафлі. А дорослій людині не буде таке відео цікаве. Тому, напевно, справедливо, що він відніс мене до YouTube Kids. Надіюся, може зараз не віднесе. Бо знаєте, деякі відео відносять. Надіюся, що це відео буде вже не YouTube Kids. І ви зможете... вільно собі коментувати це відео. Тому подивимося, подивимося. Що ж, пішли їсти кекси. Я зробив наперед чай. Ну, він чорний. Зараз ми прореагуємо спочатку кекси самі, потім прореагуємо з чаєм. Тому let's go, друзі. Let's go реагувати. Все. Лишні стола я забрав. І давайте до реакції. Все, поїхали. У нас 4 кекси. Думаю, реакція не буде такою довгою, так. Але я хочу щось сказати. Що я хочу вам сказати? Не ростуть уже підписники, все. Я думаю, що буде рости далі 101 Федеріко. Видно, замало. Видно, вже от там, де 1 мільйон 100 тисяч набрало Федеріко Феліні, стало. Уже більше не росте, не залітає відос у рекомендації. Ну що ж, хай пройшов. І ще 200 підписників не ставало до 9 тисяч підписників. Все, 8908 підписників підписав, все, більше не підписується. Значить, потрібно 6 числа. Ну, я мушу, просто у мене по графіку, я відпочиваю від YouTube шортів ці дні до 6 липня. 6 липня почну багато шортів знімати, та не хвилюйтесь. Я сьогодні познімаю на 6 запланую, і завтра познімаю теж на 6. Тобто я буду ці дні знімати, просто на каналі не будуть виходити, але знімати то буду. І вже 6 вийдуть там на Федеріко Феліні познімаю і на... там Адвінта і Гречка Мартфіні на ці треки. І подивимося, може щось набере і знову почнуть підписуватись. Бо я замітив, що у Бруно не підписувалось деякий час, було 1905 підписників. Зробив шорти на Гречку Мартфіні, на Адвінта і Федеріко Феліні. І тепер у нього вже 2030 підписників. Значить, завдяки цим новим відео підписалися. Значить, також треба почати знову випускати шорти. І думаю, 9 тисяч ми з вами наберемо вже 6 липня. Думаю, до 6 нічого не вийде. Добре, ми таке вже з вами реагували. А може і не реагували, бо це чорний. Поїхали на чорний. Black кекс. Поїхали. Не хвилюйтесь, зарядилось. Ну, чорний. Чорний не дуже люблю, але смачне. Добре. Поставлю 8 балів, смачно. Набагато смачне, ніж то. Не пам'ятаю, скільки я оцінкую, яку я оцінку поставив з тим кексом, які давали в санаторію, але там, напевно, 7-6 балів. Тут 8. Тут смачно. Я навіть можу поставити 9 балів у цьому, бо це набагато смачніше, ніж то. Значить, 9 балів. А зараз ми оцінимо на саму начинку, на самий кекс. Поїхали, сама начинка. Так. Сама начинка. Поїхали. Начинка. 8 балів. І самий кекс. 9 балів. Тепер з чаєм. О! Також 9. Розумієте, по ідеї, я би мав поставити все разом 8 балів, а з чаєм 9. Але я підвищив не один бал, тому що це набагато смачніше, ніж то, що ми їли з вами в санаторії Алмаз. Тому все-таки тут я поставлю 9, бо це набагато смачніше, ніж то сухе і несмачне, і ще й родзинки я взагалі не люблю. Тому такі справи.
Тому я 9 поставив. А ще їм також 9. Ви так зможете поспілкуватися під цим відео. Бо я поставлю це відео прем'єру. Чат буде і так відкритий, я думаю. Ну, я думаю, все одно, чи YouTube призначений, чи це відео призначене для дітей, чи не призначене, то я думаю, все одно чат буде відкритий. Так що ви зможете і так поспілкуватися в в чаті. Та. Ну, я думаю, коментарі також будуть відкриті, подивимося. А може бути закриті, не знаю. Поїхали. Може буде закритий, відкритий. Це такі легкі кекси, що я міг... Я хотів брати спочатку дві пачки, бо одні 4 штуки, разом було б 8 з двома пачками. Але вийшло щось мені на 52 гривні, бо це 28 порахував щось 52 гривні. І щось думав, на блін, 52 гривні це задорого, тому взяв одну. І думаю, вам краще буде менше реакція, це раз, а по-друге, думав, що я... Що буде важко їсти мені, ці кекси мені набагато легше їсти, ніж ті. Значить буде коротка реакція. Певно, ще собі чай зроблю. О! Єдиний... Тепер поговоримо про трускавець. Єдиний мінус трускавця тому... Ну, це взагалі можна сказати любих місць в Україні, що ти не можеш вночі погуляти, бо комендантська година, типа, забороняють гуляти, та... Вночі, ну, то й не було можливості вечірком пройтися, подивитися, як там світиться трускавець, горить. Там був, ми були в 19-му році вночі там, то горів фонтан класно. Там, де я вам знімав на площі, такий по ступеньках фонтан, то він світився. Тепер не було можливості, через війну не можемо піти. Якось другим разом. То це був єдиний мінус, не єдиний. Ну, і сама... Кімната – це великий, більший мінус, так. Але це був мінус того, що ми не могли вночі погуляти. А так, то таке справа. Так, добре, давайте. Таке м'яке. Кнопочка. Підписатися. Ну, так. Да. Все-таки треба продовжити шорти знімати, бо бачите, нема стали підписки. Я думаю, що YouTube заглючив, типу. Бо раніше таке було, що з березня місяця на мене почало найбільше підписуватись. Я подумав, що... Що YouTube не зараховує кожен день, бо він заглючив, ти не зараховує підписки. Тепер вже дійсно, вже пройшло від 1 липня, та? То ще 30-го підписувались, то вже 4 дні. І нема підписників, значить треба далі почати шорти знімати і підуть підписки. Я вже з серпня далі почну кожен день знімати шорти. Просто думав, що липень відпочити, не знімати шорти до 6-го числа там. Шосте знімлю, сьоме відпочинок, восьме, чи може знімлю одне, не знаю. Восьме-дев'яте шорти, там десятий само собою, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте не буде шортів, шістнадцятого буде, сімнадцятого не буде, вісімнадцятого, а може сімнадцятого буде, один, два, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять перше, двадцять друге буде, двадцять третього один може буде, двадцять четверте, двадцять п'яте не буде, двадцять шосте буде, двадцять сьоме не буде, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте, шорти будуть. Тобто будуть ще виходити шорти, ясно, ці дні. А вже серпня, думаю, кожен день буду знімати. Просто пару днів вирішу відпочити. Такі справи. Я думаю, що що вже серпень, вересень, жовтень, листопад будуть кожен день виходити шорти, може ще у грудні, може вже і грудень теж. Напевно так, вже наступний вже буду знімати кожен день для вас шорти, напевно так. Бо я думаю, це ж легко знімати, всього лиш 15 секунд під музику, і якщо б ми щось з вами їли, то хвилина. Але мені все-таки ліпше під музику, бо там більше переглядів. Тому я сьогодні познімав на оці вафлі, які ми з вами вчора реагували під музику, а не просто, бо на музику є більше передів, тому до 15 секунд. Чогось YouTube хоче, якщо ти під музику танцюєш, чи щось показуєш на музику, то тільки до 15 секунд.
Такий просто, якщо с'їш, можеш до хвилини. Ну так. Само воно щось не дає до хвилини. Не знаю. Чомусь ось так. Все, рівно з цим чаєм я все допився, даю. Тому таки справи. Це ми вже і з'їсти не будемо це облизувати, бо це залишки, це не доїдається. Тому дякую за перегляд цього відео. Ви знаєте, що можна поставити лайк. Ви знаєте, що можете написати коментар, якщо YouTube не закриє коментарі, призначивши це відео YouTube для дітей. Ви можете також поділитися цим відео Viber, Telegram, WhatsApp зі своїми друзями, знайомими. Підписуйтесь на канал, бо вже щось підписників немає. Треба хоча б 9 тисяч набрати. А потім до вересня і 10. Тому подивимося. З вами був День Спрені. Дякую за перегляд. Побачимось завтра у новій реакції. Всім пока-пока. Ой. Поїли? Супер. Ну, до 10-11 хвилин вийшло відео. Добре, це ми, коротше, це не доїдаємо. Бувайте.